Цей процес є довготриваючим, передбачає певну етапність. На останньому засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про оголошення конкурсу на вибір тієї структури, яка буде здійснювати збір документів на участь у конкурсі, а також проводити аналіз і підготовити всі документи для організації проведення конкурсу. Ми розраховуємо, що конкурс на тих, хто буде брати участь в наданні транспортних послуг в місті Тернополі, буде проведено в 2019 році, в травні місяці.